я вже маю першу гостю у нашій студії. Це є Анна Дмитрів, доцент кафедри маркетингу і логістики Львівської політехніки. Доброго ранку. Доброго ранку. Чи звично так прокидатися рано? У нас є маленький песик, тому звично. Це чудово. Дякую, що таку ранню пору завітали до нас. Адже починаємо ми цього тижня таку рубрику «Готуємося до школи». Будемо щодня говорити про речі, які турбують багатьох батьків, тому що вже за кілька тижнів продзвонить перший дзвоник. Ви також збираєте когось до школи, розкажіть? Збираю, звичайно. У мене донечка 11 років, 6 клас. Так, що в нас підготовка. Ти ви вже мама з досвідом. Мама з досвідом, так. І ви нам принесете стільки зошитів, пенал, так? Це її речі? Так, це речі моєї доньки, які вона завжди обирає сама. Сьогодні ми поговоримо про те, як обирати канцтовари, на що звертати увагу і чи все те, що є в теперішніх крамницях, чи все це є необхідне. Скажіть, будь ласка, щороку ви оновлюєте повністю всі приладдя канцелярські, чи доповнюєте їх? Як це відбувається у вас? В першій початковій школі майже щороку оновлювалося, тому що воно або зношувалося, або губилося. От. А тепер вже, як бачите, запас є, тому можна просто доповнити необхідним. А по якості ви задоволені якістю цієї канцелярії, яка пропонується на ринку українському? Ну, це питання вибору, так? Те, що обираємо ми, я цим задоволена. Інколи буває, що попадеться щось неякісне, але воно швидко ламається і тут же замінюється на якісне. Ага, зрозуміло. Так що є вибір і це, в принципі, добре для споживача. В продовження нашої розмови я знаю, що наш Олег Корейба разом з вами минулого тижня пішли до крамниці і вибирали канцелярське приладдя. Як це відбувалося, ми з вами зараз подивимося і наші глядачі зможуть побачити, і тоді ми продовжимо нашу розмову. Для більшості школярів є неймовірно приємним шкільне приладдя, яке ми називаємо канцтовари. Зараз їх безліч. Що як, скільки коштують та як правильно обирати, дивіться далі. Сьогодні ми разом з Анною, маркетологом, а за сумісництвом мамою, спробуємо обрати якісне шкільне приладдя. Адже вибір канцтоварів сьогодні чималий. Однак під час вибору важливо пам'ятати про їхню якість та безпеку для здоров'я школяра. В першу чергу, йти за шкільним приладдям потрібно спеціалізовані супермаркети з двох причин. По-перше, там асортимент підібраний від перевірених виробників, а по-друге, завжди дешевше купувати і економія часу, окрім коштів. Тому що, коли ви приходите в місце, де ви можете купити все разом, це завжди велика цінність для споживача і для батьків. При покупці олівців важливо звертати увагу на їхню форму. Дітям зручніше використовувати олівці з трикутною основою. Також важливе значення має і маркування. Завжди обираю олівці прості, тобто тут немає жодних якихось претензій до дизайну. Гумка не обов'язково, тому що вона зазвичай так не є ефективною. Ти мусиш мати на підхваті хорошу гумку. От тут є літери HB. Я знаю, що це означає, що це він напівтвердий. Він буде гарно малювати і ми завжди і писати, і добре старатися. Після олівців переходимо до вибору ручки. Настільки, що вона не текла, щоб вона не перебивалася на іншу сторону листка, от, щоб вона мала зручну, прогумовану, так, наконечник, вона не була слизькою в руці дитини, щоб було зручно тримати і писати. Пластилін обирати теж непросто, тому що є пластиліни, які не відповідають навіть органолептичним якимось показникам, які ми відчуваємо на запах, на дотик і на вигляд. Цей пластилін, він є доволі м'яким. Під пальцем відчувається, що він є пластичним і з нього буде легко ліпити. Запах в нього теж натуральний, немає ніяких додатків, так, жодних, і це добре. Ось тому спокійно можна обирати пластилін за такими властивостями. Фарби та пластилін – це те творче приладдя, з яким безпосередньо буде контактувати ваша дитина. Якщо ці товари будуть неякісними, це може навіть вплинути на здоров'я дитини. Переважно всі фарби вони гарно малюють. Не потраплялися нам фарби такі, які би там відрізнялися гіршою якістю одні від інших. Вже коли ми говоримо про гуаш, тому що це звичайні акварельні фарби, гуаш має значення густина фарби, теж швидкість засихання, але це теж можна вже з досвіду, так, якісь марки можна назвати з часом. Такі прості правила підбору товару допоможуть берегти ваш гаманець, а найголовніше – здоров'я вашої дитини.
досить так прискіпливо відбираєте канцтовари, тому що я слухала, і я зрозуміла, що багато є речей, на яких я особисто не звертала увагу. Ну, в принципі, я взагалі, я вам казала, що я така сорока, я кидаюсь на те, що красиво, як і діти. Тому я думаю, розумію, що купувала багато зайвого. Оця позначка HB, тобто це рівень м'якості. Рівень м'якості самого стержня, так. Стержня олівця, простого олівця, так, чи будь-яких олівців? Напевно, і інших також. Ага, тобто треба, а які ще є рівні твердості? Тобто вони є тверді, м'які, так? Тверді, м'які і середні. Дітям не оцей так, тому що якщо твердий олівець, він більше надається до якогось графічного малювання. Uh-huh. От, якщо його тоненько загустрити, він буде шкрябати по листку, дитина це дратує. Uh-huh. Навіть може, якщо тоненький листочок, навіть може його порвати. Що йде в основу? От для першокласника, для п'ятикласника, давайте подивимося, скільки всього. Це олівці, так? Так. Розкажіть нам. Це якраз є панел, який в нас був в молодшій школі, uh-huh. напевно, в останньому класі молодшої школи. Ну, дитина завжди хоче мати кольорові олівці. Uh-huh. От, тому що коли перерва, навіть якщо немає малювання якогось предмету, обов'язково діти люблять щось розмальовувати, малювати, писати собі записки, робити помітки. От обов'язково чорнильна ручка. Ось чорнильна ручка, це звичайно дуже, дуже хороша річ. Сьогодні є великий вибір. Ось і ось конкретно ця ручка, як ви бачите, вона має стержень, як звичайна кулькова. Ага, а це чорнильна. Ось, так, це чорнильна. Вона є капсульною. От і моя дитина, наприклад, дуже її любить, тому що перо. Звичайно, ось ми тут маємо ще запасну ручку. З перо. Можна я спробую пописати? Так, звичайно. Маємо ручку з пером, так? Ось це перо доволі є м'яке і не є тоненьке, так? Це теж вибирали не з першого разу. Ага. І тут, бачите, є такий прогумований теж наконечник, за який зручно тримати. У мене дитина є лівшою. І коли вона бере якесь звичайне перо лівою рукою, то під тим кутом, під яким вона його нагинає, воно може скрипіти і погано писати. Тому оця ага. чорнильна ручка зручніше, дуже хорошим виходом. А можна так. ще це? Ну, ось, насправді, ось так пише просто як чорнильна ручка. Так, тому що вона має чорнильну капсулу. Ой, а тут справді відчуваю, тут так дуже, знаєте, щедро ллється чорнило. Так, от я оце як в школі щойно написала. Ось справді так. Але оці ручки з перами, це завжди була така проблема, тому що руки в чорнилі, весь в чорнилі, з ніг до голови. О, а зараз давайте спробуйте замінити капсулу, та, і побачите, що нічого у вас ось не буде чорнилі. Так. А капсули є тепер також різні чи ні? Чи все якось... Капсули є трьох кольорів. Чорний. Це я так тримати мені, щоб вона була? Так, виймаєте просто, виймаєте. Ага. А цю просто вставляєте і маєте почути такий собі клац. А потім не вилиється це? Ні, чому? Там дуже тоненький. Зазвичай ми його не знімаємо, коли воно ще не використане. Так. Відчули? Ну, напевне, так. Все. Та все так просто може для дитини, це зробити це сама, та, тому чорнильна ручка мусить бути. Так, і це. Чорнильна ручка, олівці, капсули, резинка додатково має бути, так? Обов'язково додаткова гумка, вони часто губляться, тому якщо батьки мають можливість, краще зразу купити угу. набір. А, щоб було цього багато на політ. І вдома, і в пеналі, ну, це вже такі речі для задоволення, я так розумію. Це така ручка, та дуже дівчатка це люблять особливо. Ось одна ручка і багато кольорів, та які ми колись заповнюють різні щоденники, угу. питальники. Чорнильні ручки досі використовуються. На кулькові ніхто, я так розумію, не переходить. Все-таки чорнильна ручка має бути, так, в школі? Ну, інколи толерують наявність кулькової ручки, особливо тепер в моді в дітей є ручка-старачка, так, фіолетовим так, стержнем. Коли ти пишеш, потім можеш зразу гумкою на зворотній стороні це підтерти. От. Інколи навіть вчителі дозволяють. Але як маркетолог, я вважаю, що це, звичайно, хороша дуже річ, вона користується попитом. Але з точки зору психології, то ми виховуємо дітей з такою свідомістю, що вони можуть щось зробити приховати. Не так і тут же виправити. Угу. От в житті так не є. Ми в житті ніколи не пишемо чернетки, які можна витерти. Так. Ось, тому все-таки я наполягаю завжди на чорнильній ручці. А стосовно зошитів, їх є просто неймовірна кількість. Всі обкладинки неймовірно красиві, неймовірно яскраві, навіть ці, що ви до нас принесли.
принесли, вони всі просто очі розбігаються. А на що тут варто звертати увагу? Як перевірити якість паперу? В магазині ж не можна взяти і пописати. На що ви звертаєте увагу? Розкажіть. Ну, це залежить від смаку дитини, так? Угу. Наприклад, коли ми беремо рушити, завжди обкладинка – це так, що подобалося дитині. Папір мусить бути достатньо цупкий, так, щоб він не перебивався при письмі якраз чорнильною ручкою, так? Угу. Ну, звичайно, якщо ви купуєте цілу упаковку зразу і не знаєте якості сторінки, ви ризикуєте. От, угу. Тому все-таки краще купити, можливо, спочатку один зошит, попробувати, якщо він вам підходить, тоді можна робити запаси таких зошитів, бо вони обов'язково згодяться в навчальному році. Скільки в середньому йде коштів, щоб придбати канцелярію? Ну, я розумію, що тут діапазон самих продуктів є різний, канцелярських, але все-таки, яка мінімальна сума на ваш погляд? Важко. Якщо без портфеля, так, то, напевно, можна десь в районі до 500 гривень вкластися. Це на півроку, на рік вистачить цих речей? Якщо не губити, то на рік. Ну, так, ми сподіваємося те, що діти наші відповідальні не гублять. На рік може вистачити. Може вистачити, так, звичайно. Але це теж, знову ж таки, залежить від бренду виробника взагалі. Тобто це дещо менше, ніж 100 гривень на місяць, якщо 9 місяців. Можна так вкластися, так. Зрозуміло. І на останок, я хочу запитатися, я почула, що ваша донька є шульга? Так. На пишу лівою рукою, так. Я передаю їй вітання, доброго ранку, тому що сьогодні день шульги. Олічка, я тебе вітаю. І ми також доєднуємося до вітань, тому що це дуже особливі і талановиті люди, і дуже багато генів є серед шульги. Скажіть, будь ласка, останнє запитання, наскільки, чи зараз є проблеми, чи перевчають дітей на праву руку? Чи були які у вас такі емоційні проблеми з іншими викладачами, з іншими людьми стосовно цього, що дитинка пише не правою, як більшість, а лівою? Тепер вже такого немає. Uh-huh. Тепер вже фактично батьки, напевно, самі намагаються ставити дитині все-таки перші періоди навчання ручку в праву руку, uh-huh. але моя Оля ховала руку праву за спину. І все. І тут вже не було шансів. От. Хоча теж, мабуть, якщо людина переводить шульга, то варто теж і часом вивати навик письма правою рукою, бо це розвиває обидві півкулі мозку. Угу. Мабуть, тому і вважається, що шульги більш талановиті, тому що їх від природи вони пишуть лівою, але суспільство інколи спонукає писати правою. Зрозуміло. Я вам дуже дякую. Я бажаю вашій доньці відкриття всіх її талантів і всім, хто пише лівою рукою. Ви особливі, сьогодні ваш день. А ми говорили про те, як вибирати канцтовари. Підходьте до цього питання з розумом, не витрачайте гроші намарно, дивіться на якість, це дуже важливо. В нашій студії була Анна Дмитрів, а ми рухаємося далі.